Колишні учні Зоряни Тихойко, яка вже другий рік поспіль потрапила до списку 50 кращих вчителів країни, розповідають, що вона завжди знаходила підхід до кожної дитини в класі. А її предмети хоч і важкі, бо викладає вона історію, право та громадянську освіту, але завжди були цікавими та інтерактивними. Мені вона дуже допомогла, тому що без репетиторів я ходила тільки на її заняття, то я склала історію України на 180 там, з чимось балів, тобто ходила з нею на олімпіади з правознавства, зайняла друге місце. Пані Зоряна працює вчителькою у ліцеї вже понад 20 років і за цей час отримала численну кількість нагород. Розповідає, хоч працювати педагогом справа не прибуткова, але продовжувати навчати мотивують її самі діти. Коли ти бачиш, що дитина хоче вчитися, що дитина хоче щось робити, що їй це цікаво, це і зрештою виходить. Мені подобається дарувати от радість успіху своїм учням. Мені подобається розкривати в них творчий потенціал. Жінка дуже скромна і намагається уникати галасу, пов'язаного з її потраплянням у список найкращих вчителів. Однак колишні учні за останні кілька днів почали активно додаватися до неї у соцмережах, щоб підтримати свою вчительку та пригадати ті часи, коли вона в них викладала. Я не очікувала, що діти будуть так активно. Ну, які вже діти? Це вже дорослі люди, там вже їм абсолютно такі зрілі люди, так? І вони, а ми пам'ятаємо, які уроки, а вони були цікаві. Я, принаймні, в ці дні зрозуміла, що є стільки часу на викладання і потратила не на море. Разом з дітьми вона реалізувала багато успішних проєктів, більшість з яких отримували призові місця. А під час дистанційного навчання вона разом з учнями розробила настільну гру з громадянської освіти під назвою «Шлях до демократії». До того ж, задля саморозвитку Зоряна неодноразово була за кордоном, де отримувала досвід від іноземних колег. Зокрема, 7 тижнів провела у США. Нам все показали. Від наймолодшої школи до вищої. Ми навіть були, нас навіть, коли я в своїй анкеті писала, побачити, як функціонує політична система США, потім думаю, що нас ведуть там до сенатора, на засідання Конгресу. Тобто нам дали можливість все побачити на власні очі, як це працює, як це все відбувається. Понад 20 років на одному робочому місці, це є великий показник, тобто студенткою після закінчення університету Франка вона прийшла. І багато-багато років, були у нас різні періоди в навчальному закладі, реформування, але людина не зрадила робочого місця, працювала над собою. Нагадаємо, що конкурс Global Teacher Prize Ukraine створили 3 роки тому. Наступним етапом буде визначення десятки кращих вчителів країни. А вже 3 жовтня стане відомо, хто отримає поважне звання педагога України №1. Переможець отримає 250 тисяч гривень та можливість взяти участь у міжнародному освітньому форумі. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, Правда тут Львів.